Мирне небо, цвітуть квіти, співають пташки. Це як рай, ваш маленький рай. І то, що ми учасники там бойових дій, і що там відбувається війна, я думаю, що вона вас не повинна коснутися, і лучше її тільки дивитися по телебаченні. Питання тут не в тому, що ми герої там такі великі, питання в тому, що це потрібно зробити. Потрібно, хто, якщо не ми. Так, тому що хто, якщо не ми. У нас також є сім'ї, також є такі самі дітки, є трошки більше, трошки менше. І ми дуже вдячні вам, що ви нас запросили, що ми побачили ваш райський куточок, як ви тут проживаєте. Мирного вам неба і щасливих днів. Дякую. Спільно з вами. Я думаю, що кожен вчитель візьме своїх дітей, бо бере не стільки, як вас, але буде більше і кущів. Це будуть японські дерева, криптомерія японська, яка росте понад 2000 років. Ми хочемо, щоб ми з вами спостерігали щороку, щоб ви бачили, як вона росте. 2000 років і було наше мирне небо. Це червонокнижні види дерев, це є ясінь білоцвіт, який занесений до червоної книги, це є каштани, це є гібіскуси, це є форзиції, дуже багатий великий асортимент.